Білий одяг з сім'єю чи друзями, їжа у справжньому посуді, а не у пластику, м'які плети та хороший настрій – ось основні умови заходу. У такий спосіб організатори пікніка в білому хочуть навчити людей створювати красу у будь-який час і в будь-якому місці, відпочивати свідомо та бути толерантними до навколишнього середовища. Взяти з собою скатертину, трошки чогось поїсти смачненького, приєднатися до нас, посидіти в холодочку, віддихнути, відпочити, послухати музику, познайомитись з новими людьми, привести своїх друзів. Тобто, ну, об'єднатися, поспілкуватися про те, що цікаво, знайти тут кожного, ну, якби є, знайти свою кровиночку, кожному буде з ким поговорити, хто любить книжки почитати, є в нас сьогодні письменниці, хто любить творчість, може підійти і миловарні, троє людей, які милку варять, могли би поділитися своїми секретами, долучити до свого ремесла. У програмі заходу, окрім сімейного пікніка, фотосесії у створеній фотозоні, різноманітні майстер-класи, лекції на теми психології, екології та краси, а також благодійний ярмарок виробів ручної роботи, в який взяли участь всі бажаючі майстрині рукодільниці міста. Кожен представив на продаж своє ремесло, серед якого різноманітні прикраси, вироби з бісеру, мило та косметичні засоби ручної роботи. Жіночі сумочки, галантерейні вироби та картини представила і художниця Христина Музичин. Каже, для неї мистецтво як повітря, адже саме через картини можна впливати на свідомість людей, їхні відчуття і настрій. Я займаюся художніми виробами зі шкіри. От. Пропагандую переважно мистецтво. Пропагандую, щоб Калош також був зацікавлений всім цим, і люди розвивалися, люди проводили якось по-іншому свій вільний час. Також учасники сімейного пікніка долучилися до благодійної акції на користь 15-річного Володимира Базюка, який долає кришталеву хворобу. Щоб стати з інвалідного візка, хлопцю потрібно зробити дороговартісне хірургічне втручання. Вартість необхідного обладнання складає близько 140 тисяч гривень. Завдяки операції у Володі зменшиться ризик повторних переломів кісток та з'явиться можливість встати на ноги. Пікнік в білому тривав з 11 ранку до 17 вечора. За цей час вдалося зібрати 9 тисяч гривень. Всі вилучені кошти передані хлопчику на лікування.